Тому така важлива артилерія, ще одну ремарку. Кількість тої, ну от ми уявляємо собі, є снаряди, є бомби. Ну от ми беремо, да, от різне обладнання. Вони Так. мають вибухову речовину, яка летить, вибухає і проводить якісь руйнування, знищення противника, ворога відповідно різним способом. От донесення цієї історії артилерія забезпечує набагато більше, дешевше і краще, ніж авіація і все інше. Чому нема такої, ну це треба дуже велику кількість зробити польотів, дуже велику кількість мати ще раз відповідних обвісів, бомб і так далі, щоб доставити ту саму кількість вибухової речовини, яку доставляє артилерія. Тому все має бути в поєднанні. Отак, як наша операція в Криму була, да? Тобто, коли працює сили спецоперації, знищили протиповітряну оборону противника спочатку на вишках Бойка, потім пізніше висадилися, знищили в Криму. Після цього наша авіація змогла зайти, бо не було там прикриття, і знищити військово-морські сили Російської Федерації, там човен і підводний човен пошкодити та штаб. Ось це і є війна, коли ви вмієте поєднувати.